стався о 5:40. 18 травня в житловий квартал центрального району Миколаєва влучила ракета. Розірвалася біля будинку миколаївця Андрія. Він перебував всередині. Сталася пожежа. Говорить, дивом не постраждав. Отдихав утром божество. Слышу бубух. Я в хаті, жінка на літній кухні була. Заходить Андрій, ти живий? Я говорю, да, живий. Ну от вийшли, от горить хата. Потолки повалені. Приїхали пожарники, потушили МЧСники. А що робити? Воно тут було, ну, куски повиносили, могло відео. По прибуттю було встановлено, що палає житловий будинок, має різні ступені пошкодження на площі 50 метрів квадратних. Пожежа була успішно ліквідована, було задіяно 10 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Катерина Панасенко – власниця приватного підприємства ритуальних послуг. Розгрібає руїни, що залишилися від офісу. Говорить, ця робота була єдиним джерелом доходу для її родини. Нічого не залишилося, взагалі нічого не залишилося. Ні машин, ні дому, ні товару, у мене дитина інвалід, нічого не залишилося. У миколаївчанки Тетяни також зруйнований будинок. Майно знищене. Вціліла лише шафа на кухні. Вранці жінка вийшла на подвір'я пити каву. Вибух застав її у власному дворі. Все, ну смотрите, все, реально. В хаті криші нема, потолка нема, кухні нема взагалі. Холодильник в ванной, так вам сказати. Там теж, смотрите, окна, посмотрите, теж, криші нету. В хаті теж потолок упав. Вот. Вові Язуєві 82 роки. Відсьогодні в неї також немає житла. Цієї ночі залишилася у сина на іншому кінці міста. Говорить, це і врятувало їй життя. Все на полу. От постіль, старались щось винести. Ну, ця кухня все розбоблена, взагалі все розбоблено. Що говорити? Звісно, ніякого житла не може бути і речі. Люди та рятувальники усюди знаходять уламки ракети. На деяких можна розгледіти номери. Часть ракети. От, якраз. Здесь номера є ще на одній часті. От, теж дублируються. Здесь вони. Тільки здесь вони вибиті, здесь вони маркером написані. По цим номерам можна приділити? Ну, можна, да, спеціалісти зможуть определити, що це було. Ми приїхали по визову, сказали, що, можливо, будуть якісь жертви. Слава Богу, жертв серед людей нету. Прийшли люди в шокі буквально. Один чоловік розказує, лежав, спав і прилетіло. Ну, ми прийшли, побачили, куди він в рубашці оказався, можна сказати. Тобто воно прилетіло так, що половина криші майже накрила його кровать. Чоловік чудом залишився жив. Загиблих немає, поранена одна людина, більше двох десятків зруйнованих будинків. Ті, хто залишився без житла, планують тимчасово переселитись до родичів або в запропоноване тимчасове помешкання від міста. За словами пресофіцера обласної військової адміністрації Дмитра Плетенчука, попередньо відомо, що ракету було запущено з акваторії окупованого Росією Чорного моря, а саме з бомбардувальника сімейства Сум. Ольга Руда, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.